Вже в цих марках ви можете побачити, що всі номери однакові, ідентичні. Вже це саме може вказувати на те, що марка підроблена. Ця пляшка ще не маркована, ні етикетками, ні підробленими марками. Ось пляшка, яка вже повністю готова була до реалізації. Вилучена під час досудового розслідування. І такий алкоголь вилучали мало не у всіх районах Закарпаття. Всього за поточний рік податкова міліція викрила 2 підпільні цехи, де виготовляли сурогатний алкоголь. В загальному ж оперативники головного управління ДФС фіксують 21 факт виробництва та обігу підакцизних товарів на понад 30,5 мільйонів гривень. Із них левова частка, а це більше 27 мільйонів тютюну та ще 670 тисяч лікеро-горілчених виробів. Із 15 кримінальних проваджень за незаконне виготовлення та збут сурогату 13 у судах. Всі 13 проваджень за результатами розгляду, за кінцевим рішенням, це обвинувальні вироки або постанови про закриття кримінальних проваджень за нереабілітуючими підставами. Значить, що факт злочину був, він підтверджений, але в тих чи інших випадках, передбачених кримінальним процесуальним кодексом, особу можна звільнити від кримінальної відповідальності. Ще кілька обвинувальних актів стосуються організованої злочинності. Молодики в Ужгороді розповсюджували сурогатний алкоголь. За цим кримінальним провадженням три обвинувальний акт стосовно трьох осіб було скеровано до суду. І сьогодні в нас вже є обвинувальні вироки стосовно кожної з цих осіб. Кожна особа притягнута до кримінальної відповідальності. Після вилучення продукцію відправляють на експертизу, після чого вже суд вирішує щодо їхньої утилізації. За цей рік, кажуть, у ДФС недоброякісну сировину, з якої, власне, і виготовляють такий алкоголь, не виявили. Утім, таку продукцію не рекомендують споживати. Першим сигналом підробки може свідчити ціна товару, який часто розливають у жахливих умовах. Ще близько 11 орієнтувань щодо правопорушення у митній сфері направили до митних органів про експорт контрабанди через державний кордон. Дана інформація висвітлюється в орієнтуваннях та направляється на митницю. На підставі даних орієнтувань митниця приймається до уваги і спільно з працівниками оперативного підрозділу здійснює огляд вантажу. В разі, якщо дана інформація підтверджується, складається протокол про порушення митних правил. Також правоохоронці розслідують 5 справ за фактами розкрадання бюджетних коштів та їхньої легалізації, за 4 – щодо ухиляння від сплати податків.